Аудит Etsy-магазину з Польщі, частина 2, а протеги для маркетплейсів на тему України для українських товарів. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. І перш за все, що ми з вами перевіряємо в магазину Юлії, ми дивимося, як у неї по структурі чи правильно написаний тайтл. Звертаю вашу увагу ще раз, друзі, якщо ви пишете тайтл, то ні в якому разі не можна писати чорточки, рисочки, дужечки, знаки оклику. Є правила Google, у мене є попереднє відео, кому цікаво, подивіться, але просто загалом лишні символи, окрім крапки та коми, в тексті писати не можна. Це перше. Друге, що не можна, рекомендовано від Etsy робити тайтл більш коротким. З минулого року Etsy рекомендує робити тайтли 40 символів, ну, можна чуть довші, для того, щоб лістинг краще просувався, рекламувався, щоб його було краще видно і на Etsy, і в Google. Спробуйте більш ці короткі варіанти, і це рекомендую не я, це рекомендує Etsy. Зверніть на це увагу. Що ще важливо? Якщо ви продаєте свої товари, перш за все рекомендую вам перевіряти свої теги в Google Ads. Це, виходить, безплатна програмка. Вона повністю безкоштовна для будь-якого користувача, для того, щоб подивитися, по яким ключовим запитам, скільки клієнти раз шукали в місяць, да, за певний період, по певній країні, по певній мові. І це дуже-дуже, ну як, корисно, важливо і просто. Чому? Тому що ви можете зареєструвати аккаунт в Google Ads. Зараз не показую, це можна знайти, можна самому зробити і перевіряти ті ключові запити, на які ви хочете подивитись. Тому що якщо ми візьмемо ось у Юлі перший ключовий запит Ukrainian National Brush, і вона в Google Ads або 0, або від 0 до 10, то просувати цей лістинг буде доволі складно. Отже, якщо ми подивимося з вами по брошці, які результати в Google Ads по США, чому дивлюся по США? Тому що 60-70% відвідувачів покупців на Etsy – це США. Я перевіряю, які ключові запити по цій брошечці, по цьому українському піно можна зробити, знайти і в Google Ads, і поряд-поряд пишу, які результати на Etsy. Це, друзі, мій чорновик, я вам хочу показати напівготову роботу, коли я підбираю набори тегів, да, під певні товари. Перш за все, я думаю, які товари, по яким товарам я хочу конкурувати. Якщо в мене багато біжутерії, то було б добре, було б непогано, якщо моя біжутерія також світилась по українська біжутерія або Україна біжутерія. Якщо ми кажемо до цього виробу, то це Ukraine Pin, Ukrainian Pin. І ми дивимося з вами, порівнюємо, а яка різниця? Ось, наприклад, від 1000 до 10 тисяч – це результати Google США в середньому за місяць, а на Etsy всього виставлено лістингів близько 10. Отже, конкурувати ми доволі добре зможемо по цьому ключовому запиту, і є сенс молодому магазину, початківцю працювати. Чому? Тому що якщо в середньому по вищій лінії це 10 тисяч запитів, умножаємо з вами на 12, це буде 120 тисяч, а найці всього по цьому запиту товарів близько 10 тисяч на даному етапі. Отже, попит на цей товар, шукає його більше людей, аніж виставлено на Etsy цього товару. І ми з вами далі думаємо, а що ми можемо по цьому виробу, давайте ми спустимося донизу, подивимося, які теги додала Юлія. Вона додала, указала на першому місці Джеверлі, брошка, потім Blue Yellow брош, перевіряла, на жаль, там дуже маленька кількість теж пошуків в Google Ads, потім з України, український продавець, український пін, український там прапор і брошка-сердечко і українські аксесуари. Дивіться, друзі, якщо ми підбираємо наші теги, під кожен вид товарів ми можемо підібрати декілька різних наборів тегів, щоб вам було зрозуміти. Назвемо їх базовий набір, наприклад, набір на свята, набір за національною символікою, наприклад, набір там на весілля, набір, наприклад, на Різдво. І це будуть різні групи тегів, тому що тегів дуже багато, і я рекомендую їх, наприклад, кому цікаво буде, загляньте, у мене є набори книжечок, є набори
по Etsy SEO. Є Etsy SEO для новачка. Кому буде цікаво подивитися, почитайте. І я групую ось ці набори. Я підбираю теги і їх компоную. Для чого я їх компоную? Коли ми з вами подивимося, серед 13 тегів у нас ще є опис. І виходить, що перевіряє пошуковик? Він перевіряє тайтл, він перевіряє description. І якщо у нас в description і в 13 тегах, потім він теж перевіряє, оце все він перевіряє, у нас каша, у нас вінегрет, то пошуковику дуже важко зрозуміти, кому показувати, кому продавати цей виріб. Якщо у вас було б все написано, наприклад, по одному направленню, якщо ми маємо на увазі, що ми продаємо біжутерію українську або український вибір, і ми до Ukraine, Ukrainian додаємо в нашому випадку або пін, або брош, а в вашому випадку той виріб, який ви продаєте, і знаходимо максимум тегів, які будуть відповідати цьому направленню. Потім під цей набір тегів пишемо опис, то ми робимо з вами лістинг наш максимально релевантний на запит, наприклад, Ukrainian PIN, Ukraine PIN, да, від клієнта. І якщо людина буде шукати цей виріб, напише на Etsy або в Google, і вам буде підтягуватися як покупцю ось такі вироби, то ви побачите свій виріб серед перших. Чому? Тому що якщо ви проробите, ще раз повторюсь, тайтл, опис, зробите доволі великий, широкий опис і додасте туди головний тег органічно по багатьом абзацам, ви додасте 13 тегів, плюс ви поділитесь, зробите пости в соціальних мережах, зробите пости по цим головному своєму тегові опис, наприклад, там в Twitter, Pinterest, теж Facebook, теж YouTube з ключовими запитами, то шансів продвинути у вас цей лістинг буде набагато більше, коли ви зробите, ну, ось такий набір тегів і на такий опис, схожий на вінегрет. Там щось одне, всерединці щось інше, внизу щось третє. Ось коли ви пишете все підряд, то ваш лістинг, він знаходиться останнім у видачі по цим певним запитам, які для вас дуже важливі. Ось такий висновок. Отже, якщо ви хочете просувати товари, да, на українську тематику, ви берете українську тематику, по ній робите набір тегів, по ній робите тайтл, по ній робите опис, по ній робите 13 тегів. Другий варіант. У нас ось така у Юлії дуже гарна лялечка-україночка. Тут Юлія почала обирати теги, базові теги по типу арт-дол. Якщо ми, наприклад, продаємо лялечку, арт-ляльку, і вона у нас має дуже багато таких фраз, по яким можуть її шукати. Давайте я теж робила по ляльці заготовку. І перевіряла в Google Ads по США. Якщо ми подивимось арт дол в Google Ads по США в місяць від 1000 до 10 handmade doll, да, від 1000 до 10 collectible doll, від 1000 до 10 red doll, від 1000 до 10 тисяч запитів, homemade dolls від 100 до 1000 і пішло там rag doll, по-моєму, теж від 1000 до 10 тисяч. І якщо ми з вами будемо обирати, ну, скажімо так, назвемо оцей базовий набір арт-направлення, то ми з вами побачимо, що таких запитів дуже багато. І ми дуже легко з вами наберемо 13 цих тегів. І можемо додати до цих 13 тегів, серед них написати Ukraine doll, Ukrainian doll, але все-таки головним запитом цього лістингу у нас буде art doll. От ми знайшли це в Google Ads по США, подивилися статистику. А потім заходимо на Etsy і дивимося, а скільки всього лістингів, скільки всього результатів виставлено по цьому направленню, по цьому тегу. І ми дивимося, ага, там в місяць в середньому максимум 10 тисяч, множимо на 12, в рік 120 тисяч, а тут уже загалом зараз на Etsy майже 600 тисяч. Якщо ми кажемо, виходить, який висновок можна зробити? Коли у вас магазин, Etsy-магазин на різних ступенях розвитку, коли ви починаєте, а вам буде просуватися легше по одним тегам, коли вже посередині маєте певні продажі, можна підібрати іншу групу тегів, більш висококонкурентну. А коли ви в топ-продавців, то там зовсім будуть інші набори тегів. Хочу вашу звернути увагу. У Юлії магазин початківця, вона тільки розпочинає. І якщо вона хоче просунути, зробити більш свій товар видимим, і якщо це етнотовар, арт, також лялька, то я рекомендую на даному етапі для Юлії вибрати, ну, скажімо так, профільним
набором тегів, теги на українську тематику. Їй буде легше, там конкуренція менша, а пошук зараз виставлено товару менше, ніж шукають люди, або приміром один в один. До чого я веду? Коли, пам'ятаєте, можна під будь-який вид товару підбирати декілька груп тегів. Якщо ми візьмемо українську тематику для ляльки, то вона буде менш конкурентна по конкуренції, по кількості виставлених лістингів на Etsy, чим ось це направлення, як ми кажемо, art doll, да, там, наприклад, візьмемо в цілому handmade doll, отакі загальні ключові запити. Що ми можемо подивитись? Я почала підбирати для Юлії, дивитись, які Google Ads по США по звичайним базовим запитам, а потім почала дивитися, а що якщо буде по українському направленню подивитися. І дивіться, є Ukrainian Fold Art від 1000 до 10, Ukrainian Doll від 100 до 1000 в місяць. І ці запити з кожним, я вважаю, місяцем, зараз на даному етапі будуть рости. Отже, якщо Юлія подивиться і пообирає усі варіанти української лялечки, українська лялька, да, які є, вибере їх, потім подивиться, а які ще популярні запити для тих людей, які хочуть допомогти українцям, підтримати українських продавців, то для нас з вами будуть доречні запити і зроблено в Україні, і український сувенір онлайн, і українські подарунки, і Ukrainian, там, наприклад, подарунок з України, подарунок, українські подарунки онлайн. Отже, слідуючий набір, якщо ми кажемо, да, український набір для української лялечки, на першому місці ми можемо обрати, вибрати українська лялька, Україна лялечка, поставити їх, додати ключові запити по ляльці, що ми знайдемо, і додати, що у нас місце лишиться серед 13 тегів, да, на те, що зроблено в Україні, український магазин, український сувенір, подарунок з України, українські подарунки онлайн, ми теж на даному етапі зможемо їх додати. І що ми маємо зробити? Ми маємо зробити тайтл, да, на основі головного ключового запиту, якого ми оберемо, нехай це буде лялечка українська або лялечка з України, і подарунок з України, і додати оці ключові запити, які ми з вами оберемо в описі товару, додати першу чергу, головний наш ключовий запит в заголовки, в description обов'язково, і серед 13 тегів на першому місці ми поставимо той ключовий запит, наприклад, лялька Україна, українська лялечка, це перші два запити, які в нас будуть головні для цього лістингу. А потім далі підуть всі, що ми знайдемо, Ukraine, Ukrainian, да, і плюс там якийсь ще вид, якесь, на що указує цей ключовий запит. Ось на що я звертаю вашу увагу. Ще раз кажу, ідеального варіанту по тегам, який може бути дуже, там, наприклад, дуже строгий, ось має тільки певні правила, тільки такі чи ні, немає. Нам потрібно з вами дивитися, на якому етапі розвитку ваш Etsy-магазин, по-перше. По-друге, які цілі ви хочете отримати за допомогою цього лістингу, по яким ключовим запитам ви хочете бути, зробити свій лістинг видимим. А якщо ви робите направлення Art Doll, і якщо у вас це направлення Art Doll, воно буде на першому місці, цей ключовий запит, от Art лялька, а потім там текстильна лялька, хендмейд лялька, інтер'єрна лялька, колекційна лялька, то вам на це направлення, не забувайте, також потрібно буде окремо писати опис. Тобто, якщо ви просто напишете в різнобій якийсь тайтл, якийсь опис, додасте якісь теги, то у вас, коли пошуковик Etsy та Google заходить в цей лістинг, він не розуміє, який ключовий запит у вас головний, по якому головному запиту вас постійно, ну, яким людям, яким потенційним клієнтам ваш лістинг, ось таку красиву лялечку, показувати. Тобто, якщо ви виставляєте лістинг, перш за все вам рекомендую підібрати 13 тегів, обрати направлення і під це направлення, уже під ці 13 тегів, під перші декілька тегів робити опис, робити тайтл і потім уже виставляти лістинг. І ще одне, ще раз підкреслю. Один і той же виріб, один і той же товар має декілька груп тегів. І от загалом, наприклад, якщо ви цю лялечку будете продавати на Новий рік, ну, по такому типу, на Різдво, на подарунок, то у вас буде і головне фото інше. Ця лялечка може бути як подарункова стояти під ялинкою. Получається, бекфон інший, по-перше. У вас тайтл, опис, теги будуть інші. І
бачити ваш лістинг по цим тегам буде інша група людей і в інший час. Тобто, якщо ви зробили лялечку по українським тегам, якщо ви зробили лялечку по арт, наприклад, дол, по цим базовим тегам, по цьому направленню, якщо ви зробили лялечку українську на Пасху і підібрали всі теги про Пасху, якщо ви зробили українську лялечку лістинг на день народження і підібрали там групу тегів по всьому цьому направленню, то у вас, якщо у вас будуть виставлені ці лістинги одночасно, з різними бекфонами, з різними фото, з різними, там, наприклад, за першими фото, то у вас будуть бачити ці лістинги різні групи людей. Тобто, виходить, ви робите більш великий охват за допомогою ключових запитів на Etsy. Якщо ви звертали увагу, якщо ви робили самостійно аналіз, є такі, наприклад, направлення, як подарункові коробочки на Etsy. І в ці подарункові коробочки дуже часто люди, майстри самі роблять там мило хендмейд, бомбочки хендмейд. От у них, можна сказати, один і той же вид товару, але вони роблять різну упаковку, різні надписи. Фактично товар продають один і той же, але у них близько 20 секцій товару, і по цим секціям товару різні групи ключових запитів. Подарунки мамі, подарунки бабусі, подарунки, наприклад, дочці, подарунки новонародженим. І ось ці направлення, подарунки на Різдво. І ось є окремі секції. До чого я вам веду? Якщо ви хочете робити більш, ну скажімо так, просувати свої товари, задумайтесь про групи товарів, і, тобто, теги під один товар, групи тегів під один виріб. На це звертаю вашу увагу. Ще одне, що важливо. Якщо ми кажемо про SEO-роботи, що таке SEO? Якщо ви робили і читали 10 разів цей переклад і нічого не зрозуміло, простими словами, це набір робіт, які ви робите всередині сайта або в інтернеті для просування свого інтернет-магазину. Якщо ми кажемо про Etsy-магазин, то Etsy-магазину. Якщо інший маркетплейс, то іншого маркетплейсу. Тобто, ваша задача – попрацювати з тегами так, щоб пошуковикам було зрозуміло, що ви продаєте в цьому інтернет-магазині, що ви продаєте в секції товару, що ви продаєте в лістингі. І дуже важливо по SEO будь-якого сайту працювати регулярно, регулярні роботи. Якщо це інтернет-магазин, то регулярне виставлення лістингів. Пам'ятаєте? Коли я вам казала, що не потрібно розпилятися, наприклад, на дуже-дуже багато секцій товару, якщо ви початківець. Чому? Тому що якщо у вас, наприклад, 20 секцій, ви додаєте один раз виріб, раз на рік, раз в місяць, там один раз, то у вас ця секція буде просідати. Якщо ви будете обрали секцію якусь, наприклад, да, секція там з лялечками, і ви будете додавати різні лялечки, не тільки арт-лялечки, не тільки великого розміру, не тільки там, наприклад, дуже більш такого середньої ціни, більш дорогої ціни, а будуть у вас і меншенькі вироби, а раз меншенькі, вони будуть більш дешеві. Ось такі варіанти. То у вас по секції лялечки буде великий вибір товарів, і він буде більш охоче просуватися пошуковиками. Пошуковиками на Etsy, пошуковиками в Google. Тобто головний ключовий запит – лялька, і буде видно, що у вас по цьому направленню є вибір товару, що у вас, коли людина сюди зайде в ваш Etsy-магазин, то вона зможе зробити, обрати певний товар, навіть якщо вона перейде по одному, і щось одне не сподобається, а сподобається щось інше. Отже, висновки які? SEO-роботи – це регулярні роботи. Так, друзі, якщо вам цікаво, задавайте ваші запитання. Якщо ви хочете більш поглиблено почитати, подивитися, можете зайти в мій Etsy-магазин, заглянути. Etsy на русском, на жаль, на українську ще не встигла перекласти. Можете подивитися в мій Etsy-магазин, є багато книг по цьому направленню. Почитайте, подивіться, зробіть висновки. Якщо немає такої можливості, задавайте обов'язково питання під цим відео. Що бажаю Юлії? Юлії бажаю обрати направлення для своїх виробів, як направлення, яке характеризує нас як Україна українців, і указувати назву виробу плюс Ukraine, Ukrainian на першому місці обов'язково. І ці товари Юлії буде набагато легше просувати. Тому що якщо ми обираємо інші ключові запити, або додаємо ці запити в різнобій і багато високочастотних таких ключових запитів, пам'ятаєте, як Юлія зробила, наприклад, по
секундочку, указала біжутерія, наприклад, загальний такий запит Джеверлі. Ось вона тут показала. То новачку броші, да, наприклад, просто, наприклад, пін ми б написали, то по таким загальним ключовим запитам новачку, новому магазині було б дуже важко просуватися. Тому що якщо ми візьмемо про біжутерію, я планую робити ще один аудит по біжутерії, то ми подивимося, яка там неймовірна величезна конкуренція по кожному виду товарів, по товарів, що брати. Сережка, що брати намиста, що брати броші, що брати будь-яке направлення, то доволі велика. Друзі, з вами була Прохоровська Світлана. Якщо у вас є запитання, задавайте. Я вам бажаю удачі і успіхів на Etsy. Проробіть, будь ласка, теги, які указують, що ваші товари з України, що ваші товари українські, це Ukraine, Ukrainian, плюс ваш вид товару. Бажаю вам удачі і успіху на Etsy. І плюс я бажаю вам мирного неба над головою. Я бажаю нам всім перемоги. Слава Україні!